Слово номер 73. Все минає, але життя завжди перемагає. Отже, слово життя є сильніше від інших слів, бо слово добра створює красу і все найкраще, будує вам абсолютно все, щоб далі було красою і ваша душа милувалася. То навіщо тоді йти до слова зла, коли ви все бачите? Бо слово життя важко будувати і пильнувати, а слово зла нічого не вимагає від вас, тільки не роби добра.